Всім привіт! Сьогодні знову я вам покажу журнал «Свинка Пепа». Це вже другий номер. Як бачимо, подарунок в нас ліхтарик, не звичайний ліхтарик, а з насадочками. Ми його зараз відірвемо. Ось такий ліхтарик. Тут є дві насадочки з зображенням свинки Пепи і свинка Пепа з мамою, здається, тут. Сюди одягаються ці насадочки, коли світить ліхтарик, то видаються ось свинка Пепа, наприклад, тут такий малюночок на стіні буде, або свинка Пепа з мамою, дивлячись, яку насадочку ви надінете. Я його не буду відкривати, бо тут потрібні батареїчки, а в мене їх немає зараз в наявності. І роздивимося сам журнал. Він знову йде на ось такому великому планшеті в нас. Ось позаду планшета ми бачимо анонс. Анонс 3-го номеру і 4-го. В 3-му номері буде телефон, смартфон Пепи, а в 4-му ось такий ксилофон. І знову ж те саме, що було і в 1-му номері. Це ось зображення всіх подаруночків, які можна буде отримати разом із журналом. Тепер перейдемо до самого журналу. Відриваємо його від планшета. Так, дивимося. Відкриємо зараз його. Ось такий журнал. Що ми тут маємо на нашій титулці? Ось тут є зображення подаруночка, який йде разом з цим журналом. Будемо перелистувати. Як ми бачимо, більш немає ніяких вкладок. З 1-м номером йшла ще вкладочка до журналу з анонсом, з розповідями про цей журнал, а зараз бачимо тільки сам журнал. І будемо його зараз дивитися. Як ми бачимо, тут вже у нас в 1-му номері, ось тут були тільки родичі свинки Пепи. Тут вже в нас додавалась зубна фея, Зоя і папа Зебра. Я думаю, що в кожному номері будуть додаватися ті, хто тут у нас є в наклейках. Мені так здається, тому що тут теж тато Зебра є в наклеїчках. Ну, бачите, такі наклейки, зубна фея. Розповідь така, як комікс іде в нас. Продовження цієї розповіді. Ось. Тут запитань немає. А ось на цій сторіночці є запитання для дитини. Що оставила зубная фея под подушкой Пеппи? Зубная щетка, монета, спагетти. Обведив кружок, правильный ответ. Ось тут. Тебе понравилась эта история? Через 2 недели тебя ждут новые приключения. Дедушка, кролик в космосе и полет на Луну. Ось такі. Будемо знати, що буде в наступному номері. Далі. Который час? Прочитай фразы над рисунками, затем нарисуй короткую стрелку на часах, чтобы они показывали время, соответствующее изображению. Одну стрелку мы уже нарисовали. Ось так, як дитина може вчитися годинник. Правильно розуміти. Далі з нас іде знову ігрова тетрадь. Ця тетрадь принадлежить, знову ми її підписуємо. Ні, стільки років. Ось це те, що в першій нашій тетрадці. І дивимось, тут цифри по стрілочках обводити. Ось так іде
стрілочки намальовані. І написано чотне, нечотне, чотне, нечотне, чотне. Щоб дитина розуміла, які це цифри. Далі дивимося, що в нас ще є. Запитання є. Сколько предметів в кожному ряду? Посчитай і впиши цифру в квадратик. Ось рахуємо, скільки в нас мочалок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тут потрібно цифру 7 написати. Далі знову дивимось. Заметка для родителей. Чтобы улучшить знание вашего ребенка о цифрах, каждый день обращайте на них внимание малыша. Вы можете вместе выучить веселые стишки или считалки, в которых есть числа. От тут теж завдання. Сколько мыльных пузырей ты видишь? 3 или 4. Сколько мыльных пузырей уже лопнуло? 1 или 2. Ось цікаве завдання. Как можно отличить кран с горячей воды от крана с холодной? Соедини каждый кран с правильной надписью. Ось, як бачимо, синій і червоний. Готово? Тогда розкрась монету. О, в цьому номері у нас розфарбувати потрібно монету. В попередньому, в першому, у нас була сова. Цікаво, що буде в третьому. Знову йде розмальовочка у нас тут. Розкрась зубную фею, как на картинке внизу, а затем виріжи монету і приклей. Ой, я зрозуміла. Тут йде розфарбування того персонажа, тема якого розглядається в журналі. Як у нас потім в попередньому журналі був ліс, то там сова. В цьому журналі в нас про зубну фею, то тут в нас монетки. Так, далее. Раскрась Пеппу, как на картинке справа. Вырежи и приклей. Попроси кого-нибудь из взрослых помочь тебе вырезать сердечко ось це и приклей его на пижаму Пеппи. Сюди, напевне, потрібно клеїти. Так, дивимось. Ось еще. Заметка для родителей. Познакомьте вашего ребенка с цветами и техниками рисования. Раскрашивайте рисунки карандашами, акварельными пастельными красками, мелками и фломастерами. Смешивайте различные цвета, чтобы получать новые оттенки. Те саме, що і в минулому випуску. Порада те саме. Раскрась Джорджа, используя цветовые подсказки. Теж те саме, що було в попередньому. Карандашом обведи Пеппу по серым линиям, а затем раскрась, как на картинке справа. Такі завдання. Далее. Раскрась Пеппу, как на картинке внизу. А ты каждый день чистишь зубы перед сном. Спокойной ночи. Пеппа и Джордж ложатся спать в 9 часов вечера. Обведи часы, которые показывают правильное время. Ось тут. Цікаве теж завдання. Розкрась картинку, як на рисунку слева. Далі тут більше завдань. Дополни алфавит, обведя букви по контуру, а затем вслух произнеси всі букви. Ось тут деякі написані, а деякі крапочками. Їх потрібно обвести. Раскрась тюбики зубной пасты с буквой «З», как показано на примере. Ось бачимо. Тут у нас приклад. Далее. Сколько тюбиков зубной пасты ты раскрасил? Допиши слова, используя букву «З». Затем напиши остальные буквы, начиная с точек и следуя направлению стрелочек. Ось тут «З» пише дитина, і потім тут по буквах стрілочки намальовані, веде вже по тому, як стрілочки показують. Посчитай свои зубки, сколько у тебя получилось. Пиши цифру в квадратик. Готово? Тогда раскрась монету. Наступно. Назви вслух все предметы, изображенные ниже. И впиши в квадраты первую букву каждого слова, как показано на примере. Ось тут що тут в нас? Любимое блюдо Пеппи и Джорджа. Спагетти. Це і так
Всі знають діти, напевно. В 9 часов вечера Пеппа и Джордж ложатся спать в кроватки. І тут далі в нас йде наша картинка гра, яку потрібно буде вирізати. Так, тут в нас є на цій стороні кухня. Ось так потрібно її вирізати. А на цій стороні ось є спальня. Я зараз вирву, щоб вам показати всю цю гру. Ось тут в нас є кухня така. Отак ми її вирізаємо. На цій стороні у нас буде, коли ми виріжемо, буде спальня. Ось так. Далі потрібно вирізати героїв. Ось Пеппа в піжамі, Джордж в піжамі, зубна фея, монетка, мішка Пеппи. Так, і все, і все. І ще потім можна прикрасити цю картинку наклейками, які є в цьому номері. Ось, наприклад, відкриваємо наклейку, що можна годинничок сюди причепити, ось динозавра цього покласти, там книжечку, таке. І що на останній теж у нас тут є. Ось на кухні можна кекси приліпити, якісь картинки дитячі повісити. Ось такі наклеїчки можна використати для цього. І просто робити якісь... Ось тут вони, наприклад, повечеряли. І потім перевертаємо, і вони йдуть спати. Ось така гра для дітей. Теж цікаво, можна сценки якісь цікаві, пізнавальні придумувати з дітками. Ось тут у нас розкрась тінь від будильника Пеппи. Ось наш будильничок, і потрібно вибрати, який він. Пеппа развлекается, освещая свою комнату фонариком. Соедини линиями каждый предмет с его тенью. Отведи предмет, у которого нет тени. Заметка для родителей. Это задание улучшает наблюдательность и внимательность вашего ребенка. Готово? Тогда раскрась монету. Далее обведи в кружок книжку, которая отличается от других. Тут перед сном папа Свин читает Пеппе историю про красную обезьянку. Внимательно рассмотри картинки А и Б и найди 6 отличий. После каждого найденного отличия раскрашивай одну обезьянку. Ось тут у нас обезьянки. Одну знайшла дитина, розфарбувала. Другу відмінність знайшла, розфарбувала другу. Сколько времени нужно чистить зубы, чтобы они оставались здоровыми и белыми? Обведи правильный ответ. 2 минуты, 2 секунди. Ось тут відповіді на все, що є в цьому журналі. І время купания. Вырежь и приклей. Раскрась Пеппу и Джорджа. Затем попроси кого-нибудь из взрослых помочь тебе вырезать их фигурки и полоски мыльной пены з соседней странички. Ось наші фігурки. Ось полосочки мыльной пенки. Сделай отпечатки с эффектом мыльной пены. В пластиковой плоской тарелке тщательно перемешай 3 ложки синей краски с 3 ложками средства для мытья посуды. Пусть кто-нибудь из взрослых возьмет коктейльную трубочку, опустит ее в полученную смесь и подует, чтобы получилась пена. Аккуратно приложи лист белой бумаги к пене. На нем отпечатается рисунок. Ось так зробити такі малюночки можна. Я так зрозуміла, це приклеїти потрібно сюди, а Пеппу теж приклеювати, чи просто як в кармашничок вставляти, не знаю точно. Наступна наша сторіночка. Пеппа осталась ночевать в доме Зои. Найди все предметы на цветной картинке. После того, как отыщешь каждый предмет, раскрась его.
потрібно знайти ось ці всі предмети, які тут зображені. Далі дивимось. І знову ж таки розкрась монету. Скільки сумок і пальто нарисовано на картинці. Ось скільки таких сумок, скільки пальто. Наступна сторіночка. Обведи звук, который издает сова. Кар-кар, у-у. Произнеси вслух каждую букву, а затем допиши слова. Внимание, одна из букв лишняя. Тут пропущені буквы просто ставите. Обведи по контуру букву в центре каждого круга. Затем назови вслух предметы вокруг буквы. Обведи 3 предмета, которые начинаются с этой буквы. Ось цікаве досить завдання. Совы – ночные животные, то есть днем они спят, а после захода солнца становятся активными. Обведи правильный ответ – правда або неправда. Готово? Тогда розкрась монету. І далі знову у нас листи від шанувальників свинки Пепи і малюночки. Ось тут анкетка. Фруктова сова. Це як зробити з чого тут у нас яблучка, з банана, з апельсина, з ізюму. Ось таку сову. Це рубрика тут «Готовь з Пеппой». Ось тут. А ты знаешь, что яблоко – это фрукт, богатый витаминами и клетчаткой. Он поможет тебе вырасти здоровым и сильным. Когда ты захочешь перекусить, съешь яблоко. Ось таке далі в нас. Знову, як і в першому номері, в нас тут є диплом. Когда справишься с заданиями рубрики «Раскрась монету». Ось знову монетки розфарбовувати. І тут диплом награждається. Пишемо ім'я дитини за успішне виконання завдань ігрової тетраді номер 2. І тут казочка «Чтення на ніч. Ніч в домі Зої». Ось прочитати просто дитинці це. Ось цю казочку. Ось вона тут закінчується. І наклеїчки. І бачимо тут в кінці у нас журналу. Це те, що ми побачимо в наступному номері. Це буде такий ось смартфон Пепи з 3 змінними екранами. Це буде 28 наклеїчок в цьому журналі. 33 наклеїчки. В попередньому журналі, здається, теж 33. Я вже точно не пам'ятаю. У мене десь цей журнал недалеко, якщо я зараз його знайду. Ні, не бачу. Здається, теж 33 наклеїчки було. Тут тільки 28. Ось темою журналу у нас буде, напевне, космос. Оскільки тут і малюнки, і смартфон. І ось така навіть постри ракету буде. Дуже цікаво. Бачите, кожен випуск цікавий по-своєму. Ось цей мені теж дуже цікавий. Бо завдання тут теж цікаві. І така. Ось такий у нас журнал номер 2. Я сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал. Будемо оглядати всі номери журналів «Свинка Пепа», оскільки моїй дитині дуже сподобався перший випуск, і ми вирішили всі купити. І дитина розглядає його, може годинами сидіти, розглядати малюночки. Я можу йому щось читати, він додає щось своє. Дуже цікаво для любителів «Свинки Пепи», коли дитина просто марить нею. Дуже цікавий журнал, я раджу дійсно. А поки що, бувайте!